всі зрозуміли? Ну, понімаєте, терапії це таке, а от все одно зараз у нас перша зарплата, яка ось буде в їхній сімейний бюджет попаде. Отже, так, хресні, дяді. Thank you.
Так, я вважаю, що це мусить бути цивілізовано і правильно. Да, між прочим, він клявся, що для жінки зарплату буде віддавати. Любов і зарплату віддавай жінці. Для жінки, а не для мужів. Ти заробив за сьогоднішній танець 28,66 копійок. 28 гривень 66 копійок. Молода сьогодні заробила 52 гривні 25 копійок. Ну я вважаю, що це правильно, бо було б якось, правда, неудобно, щоб молода менше заробила за молодого. 51! 53! Зараз, дівчата, віддайте гроші. А там з ними добалакаєтесь, якщо там